збираються люди до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, звіття. Єднаємося в радості і біді, єднаємося люди, дорожні і малі, ми разом, ми одна країна, а коли не сваримось, то з нами сила. Україна – єдина країна, Україна – це сила, Україна – це наші солдати, які пішли воювати. Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розбудовують міста і села. Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах, перемогу здобуває і нас наздоманить.